Даниїлу 21. Він закінчує четвертий курс факультету прикладної математики. Вже півтора роки хлопець працює в IT-сфері. Каже, завдяки тому, що IT-ком'юніті допомагала в обладнанні сучасних комп'ютерних класів, він міг вивчати основи професії не в теорії, а на практиці прямо на парах. На самом деле, это очень сильно повлияло, это очень удобство, и прямо с первого курса у нас уже была возможность как бы ближе узнавать компьютер прямо на лекциях, не только дома. Вообще в любом обучении это всегда про удобство. То есть чем удобнее учиться, тем больше тяга к учебе, тяга к знаниям и так далее. 25 новеньких комп'ютерів ДНУ передала IT-ком'юніті. Вони допомагають факультету прикладної математики вже протягом 4 років. Викладачі розповідають, сучасне обладнання – це якісно підготовлені IT-фахівці. Для того, щоб стати фахівцем у IT-галузі, потрібно вивчати мови, технології, фреймворки для розробки програмного забезпечення. А це можливо тільки на сучасних комп'ютерах. Завдяки саме такій техніці ми зможемо облаштувати такі комп'ютерні класи, які необхідні саме нашим студентам, для того, щоб вони якнайшвидше адаптувалися після цього на робочому місці. Товариство, що об'єднало IT-компанії Дніпра, активно допомагає студентам факультету максимально глибоко опанувати професію. Вони закуповують техніку, разом з викладачами складають навчальні плани, аби студенти вивчали ті предмети, які знадобляться у роботі, а також проводять лекції та майстер-класи для студентів. Ми являємося тими, хто непосередньо заінтересований в улучшенні качества студентів, тому що ми, як будущі, як IT-компанія, як будущі роботодателі, заінтересовані, щоб студенти були більш кваліфіцированими, щоб вони відповідали требованням ринку. Олексій вже 14 років працює в IT. Сам прийшов в цю сферу, ще навчаючись в університеті. Зізнається, зараз студентів більше можливостей для навчання. І це видно по рівню підготовки нових працівників, які приходять в їхню компанію. Він набагато вищий. Це для нас розпространена практика в компанію приймати іменно студентів із університету. Тобто ми, так, дуже заінтересовані, щоб вони становилися более подготовленными и легче вливались в коллектив компании и развивали те знания, которые нам необходимы. В IT-компаниях зізнаються, попит на нові кадри в їхній сфері зростає щороку, і кожна компанія намагається схопити найкраще. Тому вони зацікавлені допомагати профільним факультетам дніпровських вишів, щоб по закінченню навчання вже взяти на роботу готових спеціалістів. Олександра Філь, Альона Гребельник, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий».